За 50 кілометрів від Хмельницького розкинулося село Солопківці. Серед невеличких сільських хатинок та дерев важко не помітити нову будівлю із вишиванкою на фасаді. Це майбутній центр позашкільної освіти. Реконструкцію розпочали у рамках президентської програми «Велике будівництво». На даний момент вже роботи практично завершені, залишилося виконати тільки вимоги по інклюзії, тобто поставити ліфт, поставити вхідні підйомники. І, в принципі, можна буде вже здавати і запускати діток для навчання. Як розповідає очільник громади, будівля має багату історію. Колись тут був старий костел. Пізніше, у 1939 році, на базі культової споруди створили заклад середньої освіти, а ще за декілька років – і дитячу музичну школу. Та з часом приміщення зазнало руйнації і довго перебувало в аварійному стані. Криша впала, перекриття прогнило, теж впало. І воно було в такому, на подвір'ї школи, тут, де граються діти, аварійне приміщення. Вона була в занепаді, вся стріха вся була, ну так як старе приміщення, ми все її розібрали, залишилися тільки несучі стіни, викидали простінки, оббивали всю стару штукатурку, вибивали підлоги. В оновленому центрі ж буде функціонувати музична школа, медіатека, молодіжний простір, тренажерний зал, кімната для східних єдиноборств та актова зала на 150 глядацьких місць. Колись тут було 3 столярних майстерні, ми їх об'єднали і зробили отакий невеличкий зал. Тут будуть крісла для відвідувачів, ще залишилося облаштувати сцену і внутрішнє обладнання. Загальний кошторис програми склав понад 13 мільйонів гривень, 90% з яких виділила держава. Проте після початку повномасштабної війни фінансування припинилося, а обсяг витрат значно збільшився. Війна застала будівництво вже майже на завершальному етапі, але в зв'язку з тим, що піднялися ціни, залишилися невиконані певні роботи. Фінансування припинилося і громада буде завершувати це все за власний кошт. За попереднім планом, аби завершити ремонтні роботи, потрібно ще близько 3 місяців. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».